Полісся. Я народився тут і виріс. Мене завжди вражала наша природа, тому я з дитинства досліджував свій край. Столітні дуби, загублені річки. Як щасливо зустрічав лося, косулю, навіть невловиму рись. Зараз щастить менше. Усе своє життя я працюю над тим, щоб урятувати дику природу Полісся від впливу людини. Це унікальне місце. Таких вже не знайдеш в Україні. Тут незаймана природа існує без меж і кордонів. Вільно. І я хочу, щоб мої діти могли побачити цей край таким, як його бачу зараз я. Ліси, поля, річки, озера, болота, рідкісні рослини та червонокнижні тварини. Тут панує гармонія. Адже Полісся – це місце, де дика природа оживає.